Зараз вже 20:45. Ні, мені не ДТП, мені безпосередньо акт для оформлення акту тим огляду та тим часом затримання. Тобто зараз при вас, в присутності вас, ми описуємо пошкодження автомобіля. Ви це зафіксовуєте з своїми підписами, потім транспортний засіб забирає. У мене немає документів, що тільки за фізичну особу. Мені не обов'язково потрібен документ. Мені ваше підписання по батькові, рік народження, місце проживання, контактний номер телефону. Зможете бути? Свідок номер один. Давайте підійдемо. Альфа Рови, так. Що місце рік народження 30-му от саме, 85-му. Місце проживання ваше? Скажи вам свідків брати, скажи кого взяти. Свідком брати. Вот. Полтора часа. Нехай цього. Ні, свідків просто розписати, що сталося. Ну скажи. Джинсові. А що так поздно беру? А що ви так поздно шукаєте? Валя, не коментуй. Ми цю всю картинку видамо. Компашка, которая...
вон тут Прізвище мені по батькові? Адреса проживання ваша? Хмельницький, Гайва 2. Тобто не було ще ні жовтого, ні червоного, а намігаючого? А красний їхав з вертики, а намігаючий жовтий. Ага, все.
Якби цього знака не було, це б живий був оказий себе. Кошмар. Вони все пліпежуть. Да. Скільки годин це сталося? Зараз я скажу. 19. Там по фотографії время пише. Такі обережно, щоб ці діти були збережені. Так, це було, знаєте, що куляжеш він на газу, там люди сигаретами ходять, щоб їх зірвати. Щоб кинуть ключі. Так, так, так. 18.56. Так, це 18.30 десь так. 18.30. Ні, 18.56. 18.56. Скільки приїхала швидка? Швидка приїхала десь за хвилини 2-3, а поліція через 15-20, можливо. Через 25-30. А пожежники? Пожежники ми вже пожежники пішли, не бачимо. Саме найстріше приїхала швидка. Швидка прийшла, але вони не надали допомоги, тому що коли ми вже потім підійшли, ми бачили, ну як... Вони шукали потерпілу. Вони були якби в пост такому, знаєте, шоковому стані. Ось їм там потім стало погано, і ми вже викликали другий раз швидку допомогу. Там була тільки одна потерпіла жінка з Жигуля купила. Так, в неї там розбите лице. Ну її зразу типу шукали, і ми б сказали, було, де вона. Ні, все, їх завезли, А був факт, що жінки, ну кого питали, що хто тут бачив, і розганяли тут. Кого не розганяли? Це, представся, будь ласка. Андрій Білий. А з якого? А телефон все? Це важливо? Ні, ні, нам не важливо. Ні, ну якщо треба буде, щоб потім зайти. Ну, ми просто сиділи далі на лавочці просто. І просто побачили, ну, широкий звук. І багато пилі. Ми підійшли просто і побачили. Тобто так. Так, да, це все, це могло вибухнути тут. Так, так. Це ж якісь світлі всі сили є, що, що нічого майже не сталося. Майже ніколи не постраждали. Да, так, так. Це що знак спас? Один видається. Да? Ми зараз цим заводимо. Один залишається в нас, один видає. Чи запишеться туди, щоб поліцію надати? Ні, не можна, вони школярі. Але підіжіть, давайте закінчимо запит. Закінчимо, ну так, сам перед. Будь ласка, свідки, свідки та водій транспортного засобу. Поставте підписи, поки летів. А водій, де ти власник? У мене просто окрема графа, що є. Якісь водія до евакуатора. Я безпосередньо власник. Свідок номер один. Так, давай далі. В тебе як цей, то біля власника тільки пишеться. Так, тепер зараз я допишу акт і ви... Познайомитися, це всі три однакові карти. Ви познайомитися і поставити свій підпис. Ви тоді там, де ваш. Безпеку не рушати в нас? 59, так? Номер телефону 97. 97. 6.